У департаменті соціальної політики Рівного відбулися кадрові зміни. Днями з'явилася інформація, що Сергій Черній, який 2,5 роки пропрацював директором цього структурного підрозділу Рівнеради, пішов із посади. Відповідний пост з'явився на сторінці департаменту у соціальних мережах. Сьогодні був останній робочий день Сергія Олександровича Чернія на посаді директора департаменту соціальної політики Рівненської міської ради, який він очолював впродовж 2,5 років. Інформацію щодо звільнення нам підтвердив і сам Сергій Черній. Усю цю ситуацію він прокоментував коротко. Нема ніяких підводних каменів, нічого немає. Написав заяву, де все за згодою сторін. Ну, відпустку пішов, все, 13 число. Додав, наразі планів щодо наступного місця роботи у нього ще немає. Тепер замість Сергія Чернія департамент соціальної політики очолюватиме Олена Петрик. У сфері соцзахисту вона працює від 1992 року. Упродовж кількох останніх років вона була заступницею директора департаменту, а за сумісництвом – начальницею управління соціальних гарантій та розвитку соціальної сфери. За словами чиновниці, це призначення стало несподіванкою навіть для неї самої. Від 16 жовтня розпорядження міського голови мене призначено на посаду директора департаменту соціальної політики Рівненської міської ради. Звісно, це був сюрприз для мене, дуже відповідально і дуже приємно за довірену мені роботу. Зазначає, наразі пріоритетом для неї є налагодження роботи усіх підпорядкованих департаменту управлінь та закладів, а також покращення надання послуг. У нас в департаменті є 4 управління. Управління, от яке очолювала попередня я, управління державних соціальних програм, управління персоніфікованого обліку та пільг і управління у справах ветеранів, які створені в цьому році, ну, саме з тим, щоб займатися нашими захисниками, захисницями, членами їх сімей. От тому, звісно, перші мої кроки – це досконале вивчення роботи моїх колег, начальників управління, загалом напрямків по цим управлінням. Ну і, звісно, рухатись вперед для того, щоб підтримувати різні категорії населення нашої громади. Зокрема, основний акцент департамент робитиме на допомозі військовослужбовцям та їхнім сім'ям, ветеранам, а також родинам загиблих героїв. Для цього вони вдосконалюватимуть уже існуючі у місті програми та розроблятимуть нові. Ангеліна Бурак, телеканал ITV.